Під час візиту Путіна в Білорусі помітили літак українського експрезидента втікача Віктора Януковича. Принаймні, про це пише моніторинговий проєкт Білоруський гаюн з посиланням на власні джерела. Приземлився борт в аеропорту Гомель. Чи був на ньому Янукович, невідомо. Однак є дані, що востаннє утікач прилітав у Білорусь в березні 2022 року.